Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і ми продовжуємо кар'єру з Артема Мілевського FIFA 13. В сьогоднішній серії у нас буде матч з Миколаєвом та з Полтавою. Мілевський поки що бомбардир, найкращий бомбардир першої ліги, а Десна вже опустилась на шосту позицію, відстаючи від прохідного другого на 10 очок. І залишається 8 турів. Дивимось. Мілевський 16, Жигалов з Титану 14. З кубку вилетіли, на жаль, не дійшли до півфіналу. Волинь, Таврія, Дніпро, Миколаїв. І, до речі, ми будемо зараз грати з півфіналістом Кубка України. Є час, щоб відпочити Артему. А потім буде аж 2 дні відпочинку. Мілевський в складі. І давайте вже розпочнемо матч. В синій формі будемо, а Миколаїв в білій. Дивлячись на результати Миколаєва, особливо в кубку, то це дуже серйозна команда. І вони ж є і нашими конкурентами. Ще 10 очок за 8 матчів відіграти буде дуже складно, особливо згадуючи останні ігри Десни. Дивимось, де Миколаїв. Миколаїв четвертий і вже відстає на 13 очок. Десна, маючи гру в запасі. Все, головне Мілевському захистити цю першу позицію в бомбардирах, а то Жигалов щось роззабивався. З м'ячем зараз Каблаш. Відпускає далеко м'яч, Жук відбирає. А Малюк... Малюк? Так, Малюк не точно віддавав передачу. Вже Чорний. Кучеренко. Один на один, Чорний удар, Федоренко. Федоренко вперше рятує нас в матчі. Мілевський прийшов в свій штрафний майданчик. Трошки невдало зіграв головою, але розпочинає атаку. Це був Чепурненко, і ось туди треба давати. Нема офсайду. Воронченко. Воронченко заробляє кутовий. Хоча міг вийти один на один. Ви у Десни. Мілевський не дострибує, треба виходити з офсайду, хоч його там і не було. Пас пішов на Артема. І багато народу. Багато народу. Худзікевич. Єбалюк. Зараз м'ячем відправляє на Черніка. Черник справа. Буде робити, мабуть, навісну передачу. Ні, він віддає низом, удар. І з зовнішнього боку влучає м'яч в сітку воріт. 18-та хвилина, 0-0. Відправляють на Мілевського, але ж дуже невдало. Каблаш. Тут Жук повинен бути першим. З м'ячем Десна. Картушов. Воронченко, Картушов знову. І ось зараз би дати пас, так. Обігрує Мілевський одного. Другий причепився. Розвертає Мілевський, удар! 1-0. Артем Мілевський, 17-й гол в чемпіонаті. І десь 26-й гол в сезоні. Чудесно розвернувся і гарно пробив. 24-та хвилина, Артем Мілевський. Десна виграє 1-0. Тепер дуже уважно треба захисту нашому зіграти, бо останнім часом якось вони грають дуже невдало. З м'ячем Чорний. Каблаш. Удар неточний. Куди стрибав Федоренко? Я не знаю. Розіграли Жук. Мілевський. Картушов. Був Трук. Не туди.
І зараз би Чепурненко з... Хто це? З Малюком. Попресингували б краще, можна було б заставити помилитися. Гравців Миколаєва. Зараз я згадаю. Може Чуланов? Треба уточнити. Мілевський. Куди відправляє? От куди відправляє сьомий номер? Це хто там? І бачите, у Миколаєва найкращий в лізі голкіпер. У нього 11 сухих матчів. Ну, цей матч він вже на нуль не відстоїть. Завдяки Мілевському. І зараз Кучеренко виходить. Став на місце вже Федоренко, то хотів вибігати. Кучеренко. Пас, Каблаш. І знову з зовнішнього боку. М'яч втучає в сіт. В підкат пішов Артем. Це сталося випадково. Чепурненко не точно. Віддавав на Малюка. І зараз Вронченко має поборотися. Наш аут. Худзікевич. 8 голів в сезоні. Непоганий начебто результат. І зараз... Нас доганяє, молодець Воронченко. Мілевський. І оце нелогічне рішення від Артема. Руки. Чітко бачиться арбітр. Кудись не туди постійно навішує. Може він запам'ятовує, де ми були, на якій позиції. І тоді, от зараз можна, удар! І давай добивай! Не добив, з офсайду виходимо. І чомусь вирішив вдарити наш третій номер. А у нас новий капітан. То був четвертий номер, а тепер Чуланов. Заробив собі капітанську пов'язку. Кілька моментів було у Миколаєва, у нас було два моменти. Один з них реалізував Артем, а другий влучив в ногу. Хотів між ніг, мабуть, забити голкіперу, але не вдалося, був трук. Мілевський, поганий прийом. Чуланов, ні. Чернік. Чуланов. Гарно грає головою. Чепурненко. Таки прийняв. Пас. Картушов. Ну от краще б без цього давав. А давайте перевіримо, чи... Ні, Мілевський не хоче давати. З фінтом пас. У нього ж вже непогане володіння м'ячем і є там скільки? 4 у нього зірки вже на особливі прийоми. Чомусь він не хоче ефектно давати пас. Чернік. І тут Чуланов. Ось за що йому, мабуть, капітанську пов'язку віддали. А ну, ще раз. Ні, просто не хоче і все. Артем хоче грати ефективно, а не ефектно. Худзікевич на Каблаша. Каблаш, стань на ворота. Каблаш. Під удар чорному, чорний, там немає офсайду. І Малюк підстраховує своїх захисників. 23 голи всього в сезоні. А, так, 23. Нам в якійсь із серії показували, що 25 голів, я враховуючи товариські матчі. Товариські матчі і за збірну, я так розумію. А так, взагалі, за клуб 23. І зараз контратаку провести. Артем Мілевський. Пас. От тепер зараз. Молодець. Непогано. І першим буде гравець Миколаєва. На жаль, була перспективна контратака. Може, треба було одразу в обіграш іти, а не віддавати пас на Воронченка. Гібалюк. Волков. А у нас сьомий номер в центрі захисту. Мабуть, у нас травмований наш попередній капітан. Рука буде пробивати зараз. Мілевський замість Бовтрука виходить Луценко тим часом.
Давайте проб'ємо. Або... Не знаю, це, мабуть, не нам зараз. Зараз пас. О, нормально. Нілевський. Нілевський. Бігає з мячем Нілевський поки що. І от зараз є тут простір. Удар в голову. Якщо не ногами блокують, то головою. А от зараз ще один удар не докручує. Не було багато часу для підготовки удару, тому такий і вийшов. Чернік піде на заміну зараз у Миколаєва. А поки що рахунок 1-0. Голянков виходить. 76-та хвилина, 1-0 Десна виграє. Нагадаю, на 24-й хвилині забив Артем Нілевський. Володіння м'ячем більше у Миколаєва. Нілевський. От зараз бачимо гравця. Віддає пас і Нілевський удар! Не влучає по-перше, а по-друге підіграє... Підіграв собі рукою. Там якісь акробатичні елементи виконують гравці в центрі поля. І от зараз забери. Молодець. Забирає. А ось пас віддав не точно. 82-га хвилина закінчилась, і зараз буде найважчий час для нашого захисту. Штрафний удар влучив м'яч у руку. Чепруненко йде на заміну. Каваців замість нього. Давайте Нілевським станемо десь в ворота. Раптом врятуємо! Ні, не врятуємо. По центру. По центру бив Каблаш на 85-й хвилині. І чим зайнявся там? Ну, з лінії воротарської, над головою пропустив. Федоренко, бачите, якось відчували, що можуть пробити. Трошки зліва від м'яча стояв Артем. Бо понадіявся на голкіпера, який не повинен над головою так пропускати. Хоча захисники винні за те, що пропустили. От зараз Нілевський там ногу вставляє свою. Третій номер. І знову втрачаємо перемогу на останніх хвилинах. Це вже така традиція. Традиція нашого захисту, нашої команди. Не дати забити переможний м'яч Нілевському. З м'ячем Каблаш і є, чи буде одна атака, навіть не знаю. Ні, не буде. Це арбітр FIFA. Коли йде перспективна атака, він одразу свистить. Все, Нілевський 24, Каблаш 85. 1-1. Десна продовжує свій невдалий шлях під кінець сезону і починає все нижче і нижче падати в турнірній таблиці. Ясно, що в цьому чемпіонаті вже Десна не досягне прем'єр-ліги. І ми просто стараємось Нілевському підвищити якнайбільше вміння і зробити його найкращим гравцем сезону та найкращим бомбардиром. Що там є у Полтави? Є біла форма, ми будемо в синій. І у нас 1 травня йде сніг. Кіцута. Травмований у Полтави, сніг піде. Так, 1 травня. Ось так. Давайте подивимось на це. Може, розробники патчу знали, що така люта зима в плані особливо снігу була цього року? Що ніяк весна не могла пройти. Тому у нас в травні пішов сніг. Данків з м'ячем. Лугачов. Це саме той Лугачов, що колись в Арсеналі грав. Тепер він в Полтаві. Антіпов. І може бути контратака, але не точно віддає. Вибиває. Не віддавав пас. Це хто там? Луценко вийшов сьогодні. Він просто вибивав. Чепурненко не встиг. Жук. Відбирає м'яч. Без порушення правил.
Луценко, Бовтрук, Мілевський. Мілевський забирає у нього м'яч. Хто це такий розумний? Забрав м'яч у Мілевського. І ось зараз Артем буде пробивати! Голкіпер, чудовий сейв. Але нам він не потрібен був. І Мілевський головою не пробиває. Головою важко якось. З кутового не забити. Антіпов. Воробей. Цікаво, який... Який Воробей? Ну, мабуть, Андрій вже закінчив кар'єру. І він здалеку так на нього не дуже схожий. Зеленевич. Деркач. Воробей. Лугачов. Деркач. Ще одна команда, яка любить... Команда першої ліги, яка любить потримати м'яч. Не будемо казати в стилі Барси. Давайте скажемо в стилі Суонці. Хто слідкував за прем'єр-лігою в тому сезоні, за англійською саме прем'єр-лігою, то бачили, що Мікель Лаудруп привчив Суонці тримати м'яч. Навіть коли з грандами грали гравці Суонці, то вони тримали побільше. Ну, старались тримати. От зараз Мілевський удар в спину. 75-й дальній удар був, який був в площину воліт. Тут воно визначило, що якби не спина захисника, то м'яч би пішов в площину воліт. Зараз би пас на Мілевського, так, хоч він і спиною. Да що ж ви забираєте м'яч? Він трошки відпускає, і одразу гравці Десни думають, що все, треба забрати м'яч у Мілевського. Миколаїв тим часом забиває крем теплиці. Чуланов. А у нас повернувся, бачите, наш четвертий номер. Наш капітан. Цікаво, віддали йому пов'язку? Чи вже просто змінили у нас капітан? Мілевський. Артем старається вийти на ударну позицію. Його штовхають. Давайте відпасуємо. І от що це за прийом був тепер? Краще б не відпасовували. Ось чому Артем так багато бере на себе. Навіть якщо помиляється і не звертає на це уваги. Бо тільки відпасуєш, одразу команда втрачає м'яч. А у Мілевського більше шансів вийти на ударну позицію і забити. От зараз небезпечний момент. Це хто там пробивав? Лугачов, мабуть. А може й ні. Хтось з гравців Полтави. Мілевський отримує м'яч аж в центрі поля. Відпасовує на Брила. Луценко. Луценко на Воронченка. Луценко ще раз. І от зараз буде удар. Не влучає в дальній кут Артем Мілевський. І ще прибрав одного з поля зору і пробив. Олександрія тим часом вже 3-0 виграє. Давайте, треба, зараз можемо ми забити Полтаві наприкінці тайму. Мілевський, ще один забіг. І от тут невдала. Невдала дія, невдалий фінт. На цьому перший тайм і закінчиться. Антіпов. Ну, ще дасть, може арбітр дати Полтаві провести атаку, це ж не Десна атакує. Це ж не Мілевський з м'ячем. От зараз Зеленевич, удар, будь ласка, отримуйте. Зеленевич забиває гол на 45-й хвилині. Якби атака йшла навпаки, перспективна атака була у Десни, він би одразу свиснув. Так, бачите, тут дав довести атаку, і помилка, звичайно, була у Федоренка. Щось він після травми грає дуже невдало. І в ближній кут пропустив, де не повинен був цього робити. 1-0. Найбільше мене засмучує не поразка, не нічия, а саме, що Мілевський забивати став поменше. Якось він...
у нього результативність впала. В першому колі у нього було були і дублі, і один раз був хет-трик. А тут якось один гол і те там через матч десь. Може, звичайно, через те, що команда почала гірше грати. Ну і Мілевський сам знизив оберти. Так, знизив оберти, і його фінти стали не такими ефективними. Артем нормально головою на Чепруненка. Чепруненко не захотів повертати Артему. Артем тим часом обійняв арбітра. І побіг. Побіг. Так, швидкості Артему дещо не вистачає, щоб втікати. От зараз підштовхнув, навіть не підштовхнув, а просто був контакт з захисником, і одразу відпускає м'яч Артем. Цим скористався і інший захисник ФК Полтави. Без пенальті? Без пенальті. Федоренко вибиває. Вибиває Федоренко, Мілевський. Програє другий поверх. 62-га хвилина, Полтава виграє 1-0. І бачимо, як на очах з кожним матчем, з кожною навіть хвилиною матчу все гірше і гірше грає Десна. Щось з ними сталося після зими. Особливо пам'ятаєте, як ми стартували? 7 матчів, 7 перемог. І я думаю, що це вплинуло. Всі сили, таке враження, що віддали на ті 7 матчів, а потім вже йшли. Ну, вийде, не вийде, то буде так, як зараз, бо не вийшло продовжити серію і не вийшло досягати гарних результатів. Йшли, боролись, а потім скотилися аж зараз на яке 6-7 місце. Всередину таблиці. Мілевський, є простір. Ще одного. Ну тепер дивіться, скільки на Мілевському одразу. Давайте під себе візьмемо м'яч. І агресивно і жорстко пішов захисник на Мілевського і відібрав м'яч в рамках права. Антіпов з м'ячем, а пресингувати хтось буде? Давайте врятуємо хоча б трошки матч для вболівальників. Ні, не врятуємо матч, бо Воробей забиває на 79-й хвилині. Легко розібравшись з двома захисниками, бо один впав перед цим. І завадили один одному, цим скористався і Воробей. Ех, Десна, як же ж ти погано почала грати. От зараз є шанс у Мілевського. Пронісся. Пробив двох захисників. Залишався з м'ячем, але таки втратив їх. Антіпов. Є шанс у Полтави розгромно виграти. Так, Зеленевич, дубль. 84-та хвилина. 3-0. 3-0. Невдало, зовсім невдало. В захисті просто діра. Можете називати її прохідний двір. І, ну, по-різному, бо так воно і є. Артем Мілевський пішов одразу на всіх. Оці паси взагалі нікуди, просто закидає аби як. Щоб було. Не знаю, що робити з м'ячем наші гравці. Вони просто від нього звільняються і все. Тому віддають пас куди завгодно. І ось так от зараз. Ну от що вони зараз витворяють? Подивіться, я вже і попросив. Пас віддайте. Ну і все. Все, 3-0. На жаль, такий результат. І Мілевський не забив. Чорні зимові рукавиці. Навіщо вони нам? Бо ми в сніг зіграли в травні.
Давайте подивимось, на якому місці Десна. А Десна у нас на 7-му місці і вже 15 балів відставання. Все ясно вже. Все ясно навіть було перед цією серією, тому ми працюємо саме тепер на Артема Мілевського. На команду вже ми попрацювали. 17 голів у Мілевського, Жигалов так і залишився з 14 голами. Якщо вам сподобалась серія, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте, і вже зустрінемось в матчах з Нафтовиком та Суми. ФК Суми з нами будуть грати. А на цьому завершуємо серію. На все добре!